Олександр Матвієв займається любительською фотографією з 19 років. На виставку прийшов на запрошення своїх друзів. Говорить, вразило фото маленьких дитячих ніжок. Ну, у кожного віку по-своєму бачить свою любов. 18-річний бачить любов. У кожного віку своє бачення кохання. 18-річні бачать любов хлопця поруч або дівчини поруч. Доросліші, як я, діти. Ось чому я сказав, що мені подобаються маленькі ніжки. У мене вже є двоє дітей, ну і трохи старше, ви самі розумієте. Я бачу кохання, а кохання всюди. Світлина вірність. Тут зображені два лебеді. Її автор Ігор Марценюк говорить, сюжет цієї фотографії класичний. Два білих птахи зустрілися навіки, вони її символізують кохання. В один із весняних ранків, це було в 18-му році навесні, березневий ранок, на водоймах Вознесенщини, до речі, ось зустрів та пару таких чудових білих красенів, лебедів, які мені здалися дуже символічними стосовно тематики, теми кохання, вічного кохання. В експозиції є світлини закоханих пар. Серед них дві фотографії, зроблені Славою Посідай. Жінка говорить, з героями фото зустрічалася тричі протягом двох тижнів, коли робила їм фотосесію. До мене прийшла молода пара Влада та Ярослав. І вони мені сказали, Слава, зробіть нам таку фотосесію, щоб нас взяли на корабль, на гастролі. І я зробила їм фотосесію, щоб їх взяли на корабль. І ми зробили ще пару фотографій, де вони милуються друг другом. І ось ці фотографії якраз війшли до цієї виставки. Вони в захваті, вони подорожують з вересня минулого року до вересня 20-го. Я їх туди відправила. Фото лебедів, закоханих пар, рожевих стільців, святкового трамвая – усе це є частиною фотовиставки. Організаторка заходу Ольга Криницька розповідає, фотовиставка присвячена Дню всіх закоханих. Мета заходу – допомогти молодим митцям і вже аматорам та професіоналам показати своє бачення любові. Ми більше 2 місяців ми збирали ці роботи, а подалося на виставку більше 50 робіт. Ми відібрали 28, але, на жаль, декілька людей не принесли, тому що дуже захворіли, зараз така епідемія, і ми маємо зараз на виставці 24 світлини. Фотовиставка «Я бачу кохання» триватиме до середини березня. Олександр Грець, Сергій Кропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.